Бірлендер. Перша ночі. Щось вантажить, не відкривають. Не спиться? Треба щось грузити? Тільки що ж ходили там? Давай, може ти в Зуся теж підемо, з того боку постукаємо. Сходи, сходи. Дзутися, так? Ну давай, зайдемо. Що це таке? Яка зараз година ночі? Що ви катаєте? Нас переучу. Переучет? Ми там живемо зверху, ви заважаєте. До якої години робота на переучет? Скажіть, будь ласка. Зоти, ви знаєте? Об'єм нашої роботи. Нас не цікавить, який об'єм вашої роботи. Нема ви чого катати ваші бочки вночі. Переучет. Ну, вибачте, у нас така робота. Ні, ми не можемо вас вибачити. Вибачте ви нас, закривайте свій магазин і йдіть. Тому що ви порушуєте зараз порядок, тиші. Вона не порушує. Ні. Ви зараз порушуєте, ви заважаєте мені спати. Ідіть нахуй. Да? Так я і передам вашим клієнтам.